Отже, попри сподівання на плідну роботу народних депутатів на початку нового політичного сезону, їхня робота, на жаль, не виявилася дуже плідною. Вони здебільшого змагалися в популізмі, знову ж таки. Хоча офіційно плани мають наступні. Офіційно цієї осені Верховна Рада має намір розглянути аж 7 блоків питань. Серед пріоритетів – це питання оборони, бюджету, євроінтеграції, економіки, депутатської недоторканності, ну і, звичайно, виборів. Крім того, спікер Андрій Парубій нагадав про необхідність остаточно вирішити ще й так зване мовне питання. Прошу, пряму мову. Ми повинні розглянути закон про мову. Після того, як Конституційний суд скасував так званий закон Колесніченка-Ківалова, є законодавчий вакуум, який ми повинні заповнити. Утім, з початком нового політичного сезону стартували фактично і президентські перегони. Тож сьогодні на Погоджувальній раді глави фракцій здебільшого змагалися в ораторстві і обговорювали майбутній виборчий процес і формування нового складу ЦВК. І опозиційні сили, і провладні фракції очікують, що цієї сесії парламент нарешті вирішить долю Центрвиборчкому, ухвалить новий виборчий кодекс, аби президентські вибори відбулися вже згідно з новим законодавством. Наприкінці минулої сесії Верховна Рада, на жаль, провалила оновлення складу Центрвиборчкому. Однак ми розраховуємо, що парламент знайде потенціал на оновлення складу ЦВК вже найближчим часом. Окремо звертаємо увагу на блок економічних законопроєктів, ініційованих президентом України. Йдеться про законопроєкт щодо створення Національного бюро фінансової безпеки, про законопроєкт щодо вдосконалення процедури публічних закупівель через електронну систему «Прозоро». Ну і перші кроки з ухвалення цих і інших питань парламентарі зроблять уже цього тижня. Будемо сподіватися, що вони будуть успішними. Президент Петро Порошенко зареєстрував у Верховній Раді зміни до Конституції, зокрема стосовно неможливості оренди Росією військових баз в окупованому Криму. Загалом нинішня осінь в парламенті обіцяє бути гарячою. На порядку денному 7 блоків питань. Найголовніші серед них – бюджет на наступний рік, зняття недоторканності, оновлення складу ЦВК і закон про мову. На першій парламентській погоджувальній раді цього сезону спікер Андрій Парубій наголосив, що саме цієї осені народні депутати зможуть остаточно розставити крапки над «і» стосовно власної недоторканності. Конституційний суд розглянув 2 відповідні законопроекти. У топ-списку також бюджет, економіка, безпека та євроінтеграція. Крім того, восени парламентарі повинні розглянути закон про мову, адже після того, як Конституційний суд скасував так званий закон Колесніченка-Ківалова, в цій сфері з'явився законодавчий вакуум, який треба заповнити. Ну і найбільше уваги депутати приділяють майбутнім виборам. Саме цієї сесії Верховну Раду закликають нарешті обрати новий склад Центрвиборчкому і ухвалити новий виборчий кодекс. Ми розпочинаємо фактично виборчий рік, і важливо буде цієї осені, щоб ми завершили питання формування Центральної виборчої комісії і нагадую про виборчий кодекс. Найбільший законопроект по кількості правок. Патри, справді, планів у народних обранців чимало, і ось вони сьогодні, вже відпочивши на літніх канікулах, зібралися у залі під куполом, аби плідно попрацювати. Зранку під стінами парламенту був невеликий пікет, там переважно вимагали від Міністерства охорони здоров'я виплат і збільшення фінансування. А ось у кулуарах парламенту з'явилася, можна сказати, така нова традиція. Біля порталу із прапором незалежності сьогодні всіх народних обранців зустрічала почесна варта. Самі слуги народу не дуже поспішали, традиційно в кулуарах почали з'являтися за 10 хвилин до початку засідання, і ось уже рівно о 10-й на відкриття 9-ї сесії в залі вже з оновленим куполом зібралося 375 народних обранців. Спікер Андрій Парубій розповів про головні пріоритети на цю сесію. Каже, це насамперед виклики безпеці і оборони, цьому потрібно приділити головну увагу. Також потрібно проголосувати зміни до Конституції, які ініціює глава держави. Питання бюджету, який потрібно розглядати вчасно, аби не під ялинку, а так, як прописано в бюджетному кодексі, тобто до середини вересня має бути його такий перший розгляд і внесення до парламенту. А ще спікер нагадав і такі моменти, які треба ухвалити на цій сесії. Це провести реформу виборчого законодавства. До другого читання надійшло майже 4 тисячі правок. Також потрібно оновити Центральну виборчу комісію і ухвалити блок цілий економічних питань. Тож, закінчуючи свій виступ, спікер звернувся до депутатів із закликом, аби ті активно і плідно працювали. Я вірю і переконаний, що рівень відповідальності в той час, в який ми живемо, буде вищий від будь-яких політичних емоцій. І я впевнений,
ми зможемо це продемонструвати українському суспільству. Успішної роботи бажаю всім сил і наснаги. Слава Україні! Подякував депутатам за роботу на попередніх сесіях і прем'єр-міністр Володимир Гройсман разом із членами свого кабінету сьогодні прийшли на засідання парламенту, відкривали разом сесію і також мав вступне слово із центральної трибуни. Він нагадав і закликав всіх до співпраці і сказав, що потрібно ухвалити чимало важливих, але життєво необхідних рішень. І це потрібно робити спільно. І уряд, і президент, і, звичайно ж, парламент. Сказав, що підтримує ініціативу президентства, закріплення в Конституції курсу на НАТО та ЄС. Крім того, нагадав, що минулого разу на минулих сесіях ухвалили 35 важливих економічних законопроєктів, і це потрібно продовжити. І навів такі цифри, як ріст економіки, а це 3,6% за другий квартал. Крім того, прем'єр сказав, що буде важливим розгляд і поетапний розгляд бюджету 2019 року, і нагадав про величезний зовнішній борг України, який за 2008 по 2013 рік склав майже 50 мільярдів доларів. І тепер все це треба віддавати і приймати складні рішення. Зробити все, щоб наші зовнішні борги були виплачені. Щоб ми позбулись боргових кайданів на руках кожного українського громадянина. І це буде означати, що ми станемо сильніше. Я хочу закликати всіх нас. Думаємо про людей і думаємо про те, як дивитись їм в очі. Також додам, що і спікер, і прем'єр, і керівники фракцій та груп усі також говорили про важливий рік, адже він буде виборчим, і оцей новий політичний сезон вже стартував по суті. І тому кожному з виступів керівників фракцій, груп, прем'єра і спікера говорили про майбутні вибори. Опозиція, набравшись сил, завзято критикувала владу і порядок денний на всю сесію. Водночас пропонують і свої зміни та законопроекти та ідеї. Так, Юлія Тимошенко закликала всіх політиків, які братимуть участь у виборах, підписати меморандум перед початком виборів про те, що курс України до НАТО і Європейського Союзу буде незмінним. І ось як вона говорила. Пропоную її послухати. Ми, українські політики, які наступного 19-го року змагатимуться на президентських та парламентських виборах, беремо перед українським народом непорушні зобов'язання – зберегти незмінність зовнішньополітичного курсу України та на членство в ЄС та НАТО. Натомість у більшості переконані, такі серйозні зміни законодавства і основного закону, як визначення євроатлантичного курсу України, а також нашої євроінтеграції, не можна ухвалювати за допомогою якихось меморандумів. Там наполягають, потрібно обов'язково все це прописати у Конституції. Тож соратники президента закликали колег, аби ті були готові натиснути кнопку «За», коли до цього дійде під час розгляду законопроекту у залі під куполом. Чітко та прозоро закріпити євроатлантичну та європейську інтеграцію України у ній – це конкретний і рішучий крок, який буде мати пряму юридичну силу. Водночас усі заяви про меморандуми та інші так звані фількіни грамоти – це спроба будь-якими засобами зірвати вступ України до НАТО та ЄС. Ось так, вдосталь наговорившись, слуги народу спробували насамперед ухвалити порядок денний своєї роботи на цей тиждень. Але це їм не вдалося, скажу так, з сьомої спроби, але таки спікер домігся, поставив на голосування, і народні обранці 241 голос таки знайшли і підтримали порядок денний на цей тиждень. Тож подивимось, якою буде робота далі. Петре. П'ятниця 13-го на парламентарів вплинула особливо. Вони не лише послухали звіти урядовців, а й ухвалили три законопроекти. Спершу традиційно чимало різнопланових запитань було до прем'єра. Володимир Гройсман пропонує провести спільні консультації щодо ціни на газ з лідерами парламентських фракцій і обговорити кілька сценаріїв, на які уряд може піти. Також прем'єр пообіцяв переговорити з керівництвом поліції, щоб ті не чіпали власники автомобілів на євро-номерах. Щоправда, мітингувальників закликав не порушувати законів. Грати м'язами, принижувати. Вас ніхто принижувати не буде. Але і ви не маєте права принижувати депутатів або будь-кого іншого. Це неприпустимо. Я говорю це до організаторів акції. Більше того, вважаю, що ще і за ними хтось стоїть, хто використовує з іншими брудними своїми схемами.
Під наглядом прем'єра депутати зробили і перший крок до врегулювання ситуації з автомобілями на єврономерах. Вони ухвалили у першому читанні зміни до податкового та митного кодексів, які мають встановити єдині і зрозумілі правила для всіх українців. За словами керівника профільного комітету Ніни Южаніної, базові ставки акцизу пропонують встановити 50 євро для бензинових і 75 євро для дизельних двигунів. Також будуть враховані коефіцієнти двигуна та вік машини. Що старше авто, то більше за нього доведеться заплатити. Водночас за порушення нових митних правил буде і покарання. Окрім великих штрафів, пропонують навіть відбирати права і автомобілі. Для того, щоб усі наші громадяни скористалися одними і тими ж самими правилами. Більш старі автомобілі завозити невигідно, бо за нього треба заплатити високий податок. Але тільки таким чином ми можемо регулювати екологічний податок, якого немає до сьогодні в Україні. Усі ці голосування тривали під натиском мітингувальників. Уже третій день під стінами парламенту і уряду власники автівок на європейських номерах проводять акції протесту та блокують рух. Ухвалення документа пікетувальники сприйняли криками «Ура!» та «Молодці!». Давайте поаплодуємо, вони з нами! Після чого задоволені почали розходитися. Організатори акції сьогоднішнє голосування вважають своєю перемогою. Нас це влаштовує, ми про це й казали. Нам треба просто війти в переговорний процес, для того, щоб ми відточили закон так, щоб він всім підходив. Василь Сафянюк, Олег Корнієнко, Іван Зозуля, Владислав Костюков. Факти. ICTV.